Усім привіт! Citroen C0 не запускається. Прокручую ось. Автомобіль не запускається. Знову. Пробую запустити автомобіль. Провертаю ключ. Автомобіль не запускається. Ось ще раз. Автомобіль мені привезли на евакуаторі. І ось так. Автомобіль заряджений, все добре, але не запускається. Перевірив я 12-вольтовий акумулятор, він справний, все з ним добре. І знову я сів в автомобіль ось так, заводити, вона не заводиться, у нас запалення ввімкнене. І я дивлюся, що у нас нема відображення, яка у нас передача взагалі. Чи нейтраль, чи задня, чи вперед, чи паркінг. А в нас стоїть на паркінгу. Ось. А відображення ніякого нема. Комп'ютерну діагностику зробив. Мільйон помилок по всіх блоках. І всі такі, що нема зв'язку каншини, і нема зв'язку між блоком двигуна, ну, зі всім нема зв'язку. І мене насторожило ось це, що ніде немає індикації. Зараз ось так буду рухати перемикачем і дивіться, ось так спробую засняти. Дивимося. Ось. Нічого не змінилось, бачите? Ніякого позначення. Ось паркінг. Ні, це задня. З'явилося позначення. Ось на паркінг я переставив. А в нас задня. Знову ось так. Ось вперед пропало. І в нас взагалі немає паркінга. Проблема в тому, що автомобіль, коли зловив ось цей от глюк, нема зв'язку. Автомобіль не розуміє, на якій передачі він взагалі. Так як нібито в нього немає коробки. Поки ми не знайдемо паркінг і не з'явиться ось тут буква П, доти ми не запустимо автомобіль. Тому що вона не розуміє просто-напросто, чи ми на передачі, чи ми не на передачі. Ось. Драйв. Паркінг не можу зловити. Зловлю паркінг, покажу. Рухав перемикачем. Ось у нас паркінг. І запускаю автомобіль. Все. Автомобіль запустився. Тепер задня. Їдемо назад. Ось. А до цього автомобіль приїхав на евакуаторі. Драйв ставимо. Їдемо вперед. Ну і паркінг. А паркінга нема знову. Ось. Я піджимаю. Ось зараз. З'явилось. Пустив. Пропало. З'явилось. Пустив. Пропало. Я думаю, видно. Ось з'являється, паркінг пропадає. Заглушу автомобіль. Ось. Вона знову не бачить ні передачі, ні паркінгу. І знову прокручую ключ, а вона не запускається.
Вищелкнув тросик. Відкрутив у нас ось тут ось цей от датчик. Ось там фішка. Фішка його. Датчик положення передач. Ось тут у нас ось це рухається. Все заржавіле. Тут також зняв цю от тягу. Вона теж заржавіла. Зараз почищу, змащу, налаштую ось цей датчик, зберу і подивимося. Все налаштував. Зараз помічник буде перемикати передачі. Все, у нас паркінг дуже чутно і гарно перемикається і щелкає. Підпильничок я з маски туди загнав. Такої ж самої білої для замків. На неї не налипає бруд і пил. Ще раз поперемикай. Пробуємо запустити автомобіль. Паркінг у нас вже з'являється. Все, автомобіль запустився. І показую, як тепер легенько перемикаються передачі. Задня, нейтраль, драйв і назад. Тепер навіть на вулиці дуже гучно чується, як перемикаються передачі. Ось не буду говорити, слухайте. Ось, як щелкає. Давайте ще зараз проїдемося назад, наприклад. Їде назад. Тепер вперед драйв. Їде. Все добре. І знову паркінг. Все, паркінг гарно защелкнувся. Ось така була проблема. Автомобіль не бачив, на якій він передачі. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.